Якщо ви шукаєте на ринку не просто черговий міський кросовер, а автомобіль із ширшим діапазоном можливостей, то рано чи пізно увага неминуче зупиняється на моделях, які намагаються поєднати повсякденну практичність із реальною універсальністю. Сьогодні автовиробники все частіше намагаються знайти цей баланс між економічністю, комфортом у місті та здатністю впевнено почуватися там, де асфальт закінчується. І в цьому підході Subaru традиційно займає досить послідовну позицію, не надто захоплюючись зовнішніми ефектами, але намагаючись зберегти функціональність як основу своїх рішень. І саме у цьому контексті інтерес викликає нова версія Subaru Forester. Компанія виводить на ринок нову гібридну модифікацію популярного кросовера, причому з акцентом не лише на витрату палива, а й на позашляховій якості. Нагадаємо, що шосте покоління кросовера дебютувало наприкінці 2023 року в Штатах та спочатку пропонувалося виключно з бензиновим двигуном. Пізніше лінійку доповнила оновлена версія з позашляховим напрямком Wilderness, розрахована на тих, хто не обмежується міськими маршрутами. Але при цьому такий варіант оснащувався тим самим фірмовим атмосферним двигуном об'ємом 2,5 літра та потужністю 183 сили. І хоч у Європі звичайний Forester вже давно доступний лише з гібридною силовою установкою, на ринку Північної Америки гібрид з'явився тільки навесні 2025 року, зробивши крок у бік економічності та екологічності. І донедавна ці два напрями – економічність та підвищена прохідність – існували паралельно і не перетиналися. Але тепер ситуація змінилася. На автосалоні в Нью-Йорку Subaru представила оновлений Forester Wilderness, який уперше отримав гібридну систему та покращені позашляхові характеристики. Фактично йдеться про спробу об'єднати в одному автомобілі відразу кілька сильних сторін. Нижча витрата палива, збільшений запас ходу та покращена позашляхова підготовка. Виходить не просто чергова версія, а акуратно вивірений баланс між містом, трасою та справжнім бездоріжжям. Але про все по порядку далі. Головним нововведенням став перехід на гібридну силову установку. Тепер замість опозитного атмосферника на 183 сили з варіатором у новій версії Wilderness встановлена гібридна система від звичайного Forester. Базовий двигун залишився тим самим на 2,5 літри, але був переробленим під економічніший цикл. Віддача знизилася до 164 сил та 209 ньютон-метрів. Натомість йому тепер допомагає стартер-генератор та тяговий електромотор потужністю 120 сил та 270 ньютон-метрів. У сумі це дає 197 сил, що на 15 коней більше, ніж у звичайної версії. На перший погляд, це небагато, але гібридна система повинна заповнювати прогалини в крутному моменті на низьких обертах, що є величезним поштовхом під час руху по бездоріжжю. Що цікаво, Forester Wilderness із гібридом переважно їздить на електротязі. Двигун підключається до коліс через одноступеневий редуктор тільки тоді, коли це дійсно потрібно. Система може працювати як у послідовному, так і в паралельному режимі. Батарея тут всього на 1,1 кВт-годину встановлена під підлогою багажника. І це означає, що повноцінне запасне колесо тепер не вміститься – компроміс заради гібридного приводу. Subaru заявляє про 25% зниження витрат палива в порівнянні із чисто бензиновим Forester Wilderness. Конкретних цифр немає, але прості розрахунки дають близько 6,7 літрів на 100 км на шосе і трохи більше 7,6 літрів у місті проти 8,4 та 9,4 літрів у стандартного варіанту. На бездоріжжі цифри, звичайно, будуть іншими, але очевидно, що гібридна система робить Wilderness відчутно економічнішою. Тут, як і раніше, використовується традиційна механічна схема повного приводу Subaru з міжосьовою муфтою, а задня вісь, як і раніше, з'єднана з трансмісією через карданний вал. Розподіл крутного моменту в нормальних умовах руху становить 60% на передні колеса і 40% на задні.
При цьому гібридна версія Wilderness помітно відрізняється не лише силовою установкою. Інженери допрацювали підвіску, встановивши інші пружини та амортизатори, а також посилили шумоізоляцію, щоб зробити поїздки більш комфортними як на асфальті, так і поза ним. Ці зміни вплинули на дорожній просвіт, який збільшився з 221 до 236 мм, що додатково розширює можливості автомобіля на пересіченій місцевості. Окремо довелося переглянути налаштування підвіски з урахуванням збільшеної маси через гібридну систему. Wilderness став приблизно на 125 кг важчим за бензиновий аналог і тепер важить 1790 кг. Незважаючи на додану вагу та електричну складову, автомобіль зберіг свою позашляхову геометрію. Кути в'їзду, з'їзду та рампи тут, як і раніше, на рівні, який дозволяє впевнено почуватися поза асфальтом. Кут в'їзду становить 23,5 градуса проти 19 градусів у звичайного Forester. Кут рампи збільшений до 26, а кут з'їзду зріс до 25,5 градуса. Позашляхові можливості автомобіля посилюються за рахунок системи Subaru X-Mode із системою контролю спуску згори та режимами сніг-бруд та глибокий сніг-бруд. Габарити автомобіля залишилися без змін. Довжина становить 4641 мм, ширина 1961, висота 1750, а колісна база 2670. Що важливо, поява гібридної силової установки ніяк не вплинула на об'єм багажника. Тут усе як і раніше. У стандартному положенні він пропонує 779 літрів простору, а якщо скласти спинки заднього ряду сидінь – 1954 літри. Зовні нова модифікація Forester Wilderness виглядає як і бензинова версія, і ніщо не видає в ній гібрид. Втім, позашляховий Forester, як завжди, відрізняється іншими бамперами, порогами та решіткою радіатора, помітною часткою нефарбованого пластику та мідними акцентами. На даху масивні рейлінги із запасом міцності до 363 кг, а знизу додатковий захист днища, явно розрахований не лише на міські бордюри. Завершують картину чорні 17-дюймові колеса із позашляховими шинами Yokohama Geolandar. Не можна помітити зміни і в салоні нової версії Wilderness. Тут використано комбіноване оздоблення з вологостійких матеріалів, що легко очищаються. Передні сидіння отримали тиснення з логотипом, а підлогою, включаючи багажник, розкладені гумові килимки з характерним малюнком. Доповнює інтер'єр декоративні мідні елементи. Перед водієм пара звичних дисплеїв, віртуальна панель приладів діагоналлю 12,3 дюйми та 11 і 6-дюймовий сенсорний екран мультимедіа з навігацією та вбудованими картами. Також тут є акустика Harman Kardon з 11 динаміками та підсилювачем, а над головою – панорамний дах. Що стосується безпеки та помічників, кожен гібридний Forester Wilderness оснащується комплексом Subaru EyeSight. До нього входять системи автоматичного екстреного управління та утримання смуги, контроль сліпих зон із попередженням про поперечний рух ззаду, асистент зміни смуги, адаптивний круїз-контроль з функцією центрування, а також система екстреного гальмування та інші функції допомоги водію. Нова гібридна версія Subaru Forester Wilderness вийде на американський ринок ближче до кінця 2026 року. Ціни поки не розкриваються, виробник обіцяє оголосити їх ближче до старту продажів. Якщо орієнтуватися на поточну ситуацію, пригодницький Forester із класичним бензиновим двигуном у Штатах зараз стартує приблизно від $36 300. Гібридні версії звичайного Forester, як правило, дорожчі за бензинові аналоги приблизно на $3000. І якщо ця логіка збережеться для нової версії Wilderness, то підсумковий цінник цілком може виявитися в районі $40 000. Друзі, дякуємо, що провели цей час із нами. Ми цінуємо кожного глядача та сподіваємося, що вам було цікаво. Підтримайте нас підпискою та вподобайкою, щоб залишатися на зв'язку та не пропускати нові випуски. Пишіть свої думки в коментарях.
Нам важлива кожна думка, і діліться цим відео з друзями, хто теж любить автомобілі. Бережіть себе на дорогах та до нових зустрічей на каналі.